Ми дуже цінуємо ті стратегічні партнерські стосунки, які сформувалися між нашими країнами. І хочемо, щоб Сполучені Штати відчували, що Україна – це надійний партнер. Ми дякуємо за ту підтримку, яку отримує наша країна, захищаючи свою незалежність, свій суверенітет проти російської агресії. І хочу вас проінформувати, що Україна чітко дотримується всіх позицій Мінських угод, виконуючи їх. В той же час у нас не було жодного дня, коли б російські окупаційні війська і підконтрольні їм терористичні групування не порушували домовленості щодо припинення вогню. Останні два місяці ситуація достатньо загрозлива, тому що на рівень підвищилась активність, бойова активність російських підрозділів на окупованій території. Обстріли відбуваються з використанням забороненої Мінськими угодами важкої артилерії, мінометів великого калібру, систем залпового вогню, танків та самоходних артилерійських установок.